Перший у Закарпатті міжвідомчий кубок зі стронгману серед правоохоронних органів відбудеться 11 вересня о 12 годині на площі Театральній в Ужгороді. Нову спортивну традицію започаткували не тільки для популяризації здорового способу життя, а й з благодійною метою. Аби привернути увагу до маленького закарпатця Павлика Мотичка, який має недугу спінально-м'язової атрофії, і задля нього теж це одна із вагомих причин, чому ми організовуємо цей кубок. Під час усього заходу на місцях працюватимуть волонтери, які допомагають сім'ї Павлика Мотичко. 15 команд з різних силових структур краю запрошено, 5 з них вже зареєструвалися. Це будуть не професійні, а любительські змагання. Проте судитимуть учасників фахові судді. Захід доволі унікальний для Ужгорода. Перший в такому своєму форматі. По-друге, він має бути дійсно видовищним, що немало важливо. І третє, це, звісно, благодійна мета, з якою він так само організовується. Допомогли з кількома складовими. Це перша візуалізація для того, щоб захід сам виглядав гарно, мав якусь свою ідентику і був впізнаваний на майбутнє. Впевнений, що це неодноразовий захід, і він буде мати чудове продовження наступні роки. Тому він має бути представлений доволі гарно, яскраво. Долучилися до комунікаційної складової, допомагаємо якомога ширше розповсюдити інформацію про такі події. Програма заходу насичена. За першість кубку боротимуться найсильніші чоловіки у 5 видах силових вправ. Прогулянка фермера, менхудстоун, кантування покришки і бьорпі, логліфт і трекпул крафтерів. Крафтери – це великі автомобілі тактико-оперативного підрозділу управління патрульної поліції, які ми теж залучатимемо до виконання вправ. Спортивна подія обіцяє бути видовищною. Організатори запрошують закарпатців уболівати за команди і долучитися до благодійної справи – допомогти одужати Павлику Мотичці. Захід матиме продовження. Міжвідомчий кубок зі стронгману серед правоохоронців стане щорічним змаганням.